Что, не борется на это? Что нашел, а жизнь нам тут делать нечего. Я там не так. Ну, как не надо. Синяя выиграла, она тут как раз. Что? Ще раз нагадую призерам вагової категорії до 51 кілограма у жінок зібратися в районі Килима А для церемонії нагородження. Альона Адашинська, Екатерина Краснова, Юлія Плакиня і Ванеса Браун. І другий період мінімальної переваги виграє Бесік Кудухов і стає переможцем київського міжнародного турніру в вагій категорії до 70 кілограмів.